Епаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вже за два тижні в Україні має розпочатися безкоштовна вакцинація. від COVID-19. український уряд розробив календарний план безкоштовного вакцинування. Перші uh, 367 тисяч людей отримують щеплення впродовж лютого березня. Бачите, відповідний календар на своїх екранах. Uh, більше про вакцинацію запитаємо зараз міністру охорони здоров'я Максима Степанова. Він сьогодні на студії. Вам, пане Максиму, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, так обіцяли надати від 8 до 16 мільйонів доз вакцин в рам. Мках програми Ковакс, і 15 лютого маємо розпочати вже вакцинацію. Правильно, давайте ще раз зазначимо, якою вакциною почнемо вакцинуватися, адже 117 тисяч доз має бути. І ці 117 тисяч доз для кого саме вони в першу будуть? чергу з групи ризику. Давайте так в порядку. Перша вся вакцина, якою будуть вакцинуватися українці, вона вся буде безпечною і ефективною. Нас на сьогоднішній день вже існують в світі, тобто десь там 4-5 різних вакцин, якими вакцинуються громадяни різних країн. Більш того, потім ці вакцини будуть додаватися, тому що хтось там завершує ці проміжні результати третьої клінічної стадії випробувань. Тому вся вакцина буде безпечною. Наступне те, що стосується по Коваксу, в нас є гарантоване підтвердження 8 мільйонів mm -hmm. доз вакцини. Ми очікуємо а, збільшення це до 16 мільйонів. Mm -hmm. Це така довготривала наша робота з травня місяця. Спілкування з коваксом mm -hmm. показування ці нашої спроможності робити цю вакцинацію, і в тому числі ми отримали в суботу вже від Ковакса підтвердження по термінах і по кількостях, які ми будемо отримувати. Ми отримали, що 117 тисяч доз uh -huh. а, вакцин а, виробництва компанії Pfizer Ми повинні отримати в лютого. І окрім того, з лютого починаючи, ми почнемо отримувати AstraZeneca в кількості від 2,2 і мільйона до 3,8 мільйона. Загальна кількість протягом а, 5 місяців до кінця а, другого кварталу. Ну тобто такими ритмічними. Ритмічними поставами на першому етапі вакцинації ми починаємо з мобільними бригадами. Загальна кількість загалі мобільних бригад, які ми створили, що таке створили. Ми розуміємо, які лікарі, які медичні сестри будуть працювати. Загальна кількість це 572 мобільних бригад. Але зрозуміло, що ми їх будемо розгортати поступово. Спочатку відразу це буде 50 мобільних бригад, по дві мобільні бригади на на відповідний регіон потім ми додаємо це до 200 мобільних бригад, і так далі. Поїхали, загальна угу. кількість. Пунктів щеплень буде а, більше 4 тисяч. Що таке пункт щеплення? Це то, до чого звикли всі українці, де робити щеплення, це на базі амбулаторії, тобто сімейних лікарів, де є відповідні всі умови для проведення а, вакцинації. Ще поки що а, планує ваше відомство Міністерство охорони здоров'я, створити сайт для реєстрації, на якому буде відкрита можливість власне записатися на вакцинацію COVID-19 для груп ризику, щоб черговість була так. Так на якому етапі зараз розробка? По перше, по друге, чи будуть е робитися щеплення, якщо реєстрацію таку не пройдуть люди? А -а -а. Ну, ми не плануємо. Ми почали його ж а. робити. Він повинен бути інтегрований в єдину інформаційну систему охорони здоров'я і створений відповідний цій модуль. Більш того, надалі ми плануємо всі питання вакцинації, щоб воно було зручно для будь-якого пацієнта, щоб він на цій платформі, яку будуть бачити громадяни, щоб воно все було терміново повідомлення від нашої колеги Марічки Падлоко. Просто зараз не робити ДСН, і говорить разом з нами. Чи вже в нас розробили паспорт вакцинації, який видаватимуть тим, кого прищепили. Для, наприклад, майбутніх подорожей? Ні. Це питання достатньо чутливе. О -о. Це, що стосується а, таких речей, паспортів, вакцинації, тому що ми ж не повинні перейти таку межу, знаєте, а, прав людини. Да? Тобто,